Вітаємо вас. Це Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску розповімо про таке. Полтавські підприємці зібрали та передали матеріальну допомогу для військовослужбовців. У Полтаві тривають останні приготування до ЗНО. Понад 10,5 тисяч вступників в області проходитимуть зовнішнє незалежне оцінювання знань. Адвокати обласного центру надання безоплатної вторинної правової допомоги добилися виправдання невинно засудженого хлопця. У Києві провели 9-ту всеукраїнську конференцію молодих учених та спеціалістів з історії освіти, науки і техніки в Україні, присвячену 130-річчю сільськогосподарської дослідної справи та Полтавського дослідного поля. У Глобинському районі відновили роботу Градиської зрошувальної системи. Це перша система на Полтавщині, яка запрацювала після більше ніж 10-річного простою. Як фахівцям водного господарства вдалося вберегти саму систему зрошення та якими зусиллями відновили її роботу, говорили на виїзному семінарі. Сільськогосподарським культурам у засушливі літні місяці не вистачає вологи для розвитку. Тож, щоб отримати високі урожаї та якісне зерно, потрібно зрошувати поля. Та й іноземні інвестори зараз надають перевагу для вирощення елітних сортів насіння тим господарствам, де є поля під поливом. Все це і стало поштовхом для фермерського господарства «Зеніт», де зрошувальна система збереглася ще з радянських часів. Єдиний негативний досвід у Гриньках передали на баланс внутрігосподарську мережу, як було постановою Кабінету міністрів. І через півроку з 17 кілометрів труб викопано, отримано деякі кошти мінімальні і все. І як так, такова система перестала існувати. Відновлену ж Градиську зрошувальну систему ввели в експлуатацію наприкінці 80-х років минулого століття. Вона обслуговувала 5 господарств. Під поливом було більше 8 тисяч гектарів полів. Проте з початку 2000-х вона не працювала понад 10 років. За відновлення працівники водного господарства взялися разом із сільгоспвиробниками, фермерським господарством «Зеніт» та товариством «Ростагро». Цього року тут планують поливати в одному господарстві 100 гектарів, в іншому – до 300. За 20 років вандали попрацювали над цим. Метал, який можна було, повирізали, задвижки, це все ми встановили. Зробили систему, промили, постоїть установка у нас фірми «Трія», група компаній «Трія», яку вони сьогодні, на сьогоднішній день, ви бачите на полі, яка працює. Є питання по системі, звісно, ще за 20 років десь труба проржавіла. Зараз от ми запустили перші поливи, пориви пішли. Ми підемо на те, щоб зробити групу таку, пусконаладку, аварійні групи, щоб швидко реагувати на всі моменти, які будуть виникати в період експлуатації. А рік-два, це поки вона закрутиться, система в повному обсязі, це буде постійно діяти. Так що трудності в нас буде вистачати вдосталь. Тож уже нині тут відновили роботу насосних станцій, магістрального каналу. Загалом на Полтавщині за радянських часів зрошували близько 50 тисяч гектарів. Хоча навіть за бажання частину з них уже неможливо відновити. Адже ті, що були на балансі колгоспів, спіткала така ж доля, як і системи у Гриньках. Здали на металобрухт. Я думаю, що вони готові і ті, що можуть реаніматися, тільки ті, що знаходяться на балансі, на державному балансі. Це Машівська зрошувальна система, майже 11 тисяч гектарів. Це Градиська зрошувальна система, Куйбишевська, Недогарки. Тож, за бажання та підтримки сільгоспвиробників, працівники водного господарства готові відновлювати системи зрошення. Адже, прогнозують у «Зеніті» та «Ростагро», на зрошених полях врожайність збільшиться на третину. У Києві відбулася 9-та всеукраїнська конференція молодих учених та спеціалістів з історії освіти, науки і техніки в Україні. Її присвятили 130-річчю вітчизняної сільськогосподарської дослідної справи та Полтавського дослідного поля. Ініціатором наукового форуму став доктор сільськогосподарських наук, професор, заслужений працівник сільського господарства України, директор Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Віктор Бергунов. Особисто він і запросив нашу знімальну групу на цю конференцію. Докладніше Аліна Кваша. А почалося все у Полтаві. Професор Віктор Вергунов відкрив на фасаді Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції імені Миколи Вавілова меморіальну дошку Сергію Третьякову, першому директору цієї науково-дослідної установи.
Потім ця конференція, адже саме з Полтавського дослідного поля і починалася 130 років тому вся сільськогосподарська дослідна наукова справа у тодішній Російській імперії. За даними головного наукового співробітника Інституту історії природознавства та техніки імені Сергія Вавілова Російської академії наук Ольги Єліної, Полтавське товариство сільського господарства виникло одним із перших у 1865 році, а загалом саме Полтавська губернія була абсолютним лідером за кількістю подібних товариств. Їх тоді було 304. У решті ж російських губерній не більше 100-170. Та почала свою доповідь Ольга Єліна з оприлюднення листа-відповіді науковців Російського інституту історії природознавства та техніки імені Сергія Вавілова РАН на офіційний лист від президента Національної академії наук України Бориса Патона у зв'язку з трагічними подіями в Україні. Дорогие коллеги и друзья, полностью разделяем вашу тревогу и озабоченность событиями, происходящими в Киеве и других регионах Братской Украины. Нас с вами объединяет не только общность интересов науки, но и определенное негативное отношение к насилию, усиливающемуся притязанием по отношению к свободе человека, созданию конфликтов во имя достижения эгоистических интересов отдельных политиков и олигархов. Українські науковці зустріли слова колеги з Росії вдячними оплесками, адже звучали думки: наука не має національності, і співпраця вчених обох країн за будь-яких обставин продовжиться. 2 ж липня українських науковців запросили на спеціальні парламентські слухання, присвячені стану та розвитку вітчизняної науки. Ви знаєте наш стан в науковій сфері. Побажати вам успіхів і висловити наше сподівання, що ви дійсно, особливо наша наука, зробить багато для того, щоб наша Україна відтворилась і стала досить потужною державою. В унісон говорили і науковці. Який Сінгапур, який має всього 9,5 мільйонів, займає третє місце в світі із-за того, що вся сільське господарство, вся промисловість побудована на наукоємких технологіях. Та говорячи про майбутнє, треба уважно ставитися до минулого, бачити витоки. Рухаючись вперед, наука не тільки створює нове, а й неминуче переоцінює старе. Полтавська дослідна станція стояла біля витоків аграрної науки України та Росії. Над програмою її наукових досліджень працювали такі класики науки, як Микола Вавілов, Володимир Вернадський, Василь Докучаєв та багато інших. Плодами їхньої праці ми користуємося до сьогодні. Любий захід, який в області проходить і стосується аграрного сектора, то за участю керівників держави не обходиться без нашої дослідної станції, без виставки представлення тих сортів і гібридів кормових трав, які ми маємо. Це наше багатство Полтавщини, з яким дійсно ми раді ділитися цим багатством з іншими областями. Вже восени у Полтаві відбудеться міжнародна наукова конференція з нагоди 130-річчя заснування Полтавського дослідного поля. Тут служать наші захисники, тому наш святий обов'язок їм допомогти. Так вважають полтавські підприємці, які зібрали матеріальну допомогу для добровольців територіального батальйону, що захищатиме територію області у разі відкритого військового нападу. На територію військової частини, де розташований підрозділ, підприємці обласного центру привезли побутової хімії і засобів гігієни на суму близько 15 тисяч гривень. Для прийому подарунків на плацу вишикували увесь особовий склад. Та офіційна частина закінчилася не так, як планували. З'ясувалося, що проблеми захисників Полтавщини не тільки і не скільки у засобах гігієни. Репортаж Олександра Івашенка та Ігоря Середи. Через КПП на територію частини журналістів пропустили вільно. Запросили на плац для фіксації моменту передачі доброчинної допомоги полтавських підприємців. Керівник батальйону підполковник Іван Петренко подякував полтавцям за постійну підтримку військового підрозділу. Останні роки Збройні сили України були в стані найменшої уваги приділялися Збройним силам, тому мало виділялося коштів і особовий склад. Збройні сили отримали надходження від держави. Зараз, я думаю, що держава зрозуміла свої проблеми і буде відноситися до Збройних сил, до своїх захисників.
Подарунки – оперативне реагування на звернення мобілізованого батальйону до підприємців, розповідають у міській бізнесовій спілці. Допомогли швидко і чим змогли, хоча потреби військових набагато більші. Позиції десь було 52-55 позицій, там все потрібно було. Ну, що змогли, то зібрали. Першу допомогу, яка є, це не останній раз. Ми будемо старатися ще допомагати, тому що вона просто реальна. Це наші браті, у кого-то синів'я, там, діти, це хочеться їм допомогти. Та офіційна частина доброчинного параду розвалилася одразу після того, як особовий склад покинув плац. У чіткому бойовому порядку замість них вийшов батальйон захисту території Полтавщини, який сформували після указу Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. Військовослужбовці забажали поспілкуватись з журналістами. Підполковник Петренко занервував і спілкування заборонив. Я пояснюю журналістам, що цього робити не дозволяю. І пропоную їм залишити межі частини. Журналісти змушені були залишити територію частини. Та вже за кілька хвилин перша рота батальйону територіального захисту, не ламаючи стрій, підійшла до кордону КПП, щоб таки поспілкуватися з кореспондентами. І вже тут солдати розповіли, чому, на їхню думку, командир так неохоче дає своїм підлеглим слово. 14 травня була команда виїзд в Мелітополь. Тапочка, без форми. Усна команда, була усна команда дана командиру батальйону, виїзд в Мелітополь. По телефонному дзвонку повинен бути приказ міністра оборони, правильно? Або генштаба. Вірно чи ні? Або по усній, можна по усній команді поїхати в Мелітополь. Для того, щоб робити будь-які заяви такого плану, вивчити, будь ласка, основи військової, то порядок виконання і отдання наказів. І, не, будь ласка, не фантазуйте і не підбурюйте особовий склад. На КПП очікувано з'явився командир батальйону. Підполковник віддав солдатам наказ розійтись і назвав їх злочинцями. Останні не послухали і забажали офіційного правосуддя. Більша частина батальйону Полтавської територіальної оборони – злочинці, оказується. Якщо тому що ви не виконуєте наказ. А ви не виконуєте наші конституційні права. Як ми повинні реагувати? Давайте прокурора сюди. Давайте. Прокурора воєнкома, давайте всіх сюди. І журналістів. Півбіди без офіційного наказу. Але ж як воювати без зброї та спецпорядження, запитують військовослужбовці. Туману у справу напускає ще і те, що, за словами солдатів, їхнього батальйону офіційно просто не існує. На наші вимоги законні показати накази на створення військової частини, на призначення командира, нам було відмовлено наказом. Відмовлено. Нас можуть як м'ясо запхати кудись, постріляти і все. Без бронежилетів, без нічого, без правових підстав заслати кудись, постріляти як сепаратистів і все. На момент нашого від'їзду перепалка на контрольно-пропускному пункті тривала. Не боячись погроз трибуналом і прокуратурою, вояки і далі стояли на своєму. Захистимо вітчизну до останньої краплини крові, зі зброєю в руках, аби лише держава виконала свої обов'язки перед захисниками. Буде нам наказ, ми поїдемо на любу територію. Зробіть комплектацію, підготовте нас нормально. І дайте нормальні нам умови, людські. Ми воювати будемо за Україну, за наших матерів, за наших батьків і за наших сестер. Всі ми приймали присягу на вірність українському народові. І ніхто, жоден солдат, повірте, ніколи не продасть український народ і вірність йому. Проблеми від незнання статуту та відсутності звільнень. Так прокоментував конфлікт у батальйоні територіальної оборони Полтавщини заступник військового комісара області Ярослав Пистун. За його словами, головна причина нарікань мобілізованих військовослужбовців – те, що їх не відпускають у звільнення додому, поки на Полтавщині усе тихо. Та ситуація, говорить заступник воєнкома, може змінитися кожної миті, тому військовослужбовців і тримають за місцем дислокації. Також Ярослав Пистун вважає, бійців батальйону не посилатимуть до гарячих точок на сході. Хоча багато хто із них і написав рапорт про своє бажання служити там, де потрібно. Лейтенант Олександр Власенко, який виступав від імені батальйону, отримає лише дисциплінарне стягнення, обіцяє заступник воєнкому. Проблеми, які роками накопичували в Збройних силах за 23 роки, чомусь зараз хочуть вирішити, щоб воно негайно і терміново там було все, дайте все. Але я хочу сказати, що та інформація, тобто цей настрій, він не свідчить про те, що військовослужбовці не хочуть виконувати свій військовий обов'язок. Ці підрозділи територіальної оборони, вони безпосередньо до антитерористичної операції не залучаються. Тобто безпосередньо до бойових дій, до прямого зіткнення з сепаратистами, там, терористами в Донецькій та Луганській областях вони відношення мати не будуть. Можуть тільки бути залучені для посилення несення служби на блокпостах. Я думаю, що ми розберемося дисциплінарними заходами впливу, будемо працювати з цим офіцером.
тому що розуміємо, що вони прийшли, призвані були за мобілізацію, більшість з них добровольці, навичок певних не вистачає. За рік свого існування обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги мав 3854 доручення з правового захисту полтавців. За цей час адвокатам центру вдалося виграти лише 3 процеси. Про одну резонансну справу вони розповіли журналістам на прес-конференції. Мешканця села Білоків Кобиляцького району Сергія Кацая звинуватили у подвійному вбивстві, скоєному з особливою жорстокістю. У травні 2013 року хлопець нібито зарізав подружжя. Адвокати боролися за Сергія цілий рік і довели – хлопець невинуватий. А зізнання правоохоронці просто вибили з нього. Катували, били, вонажали, що підписують, що бути це титика, ми все знаємо. Тобто, ну, я не видержав моральної фізичної нагрузки, тобто, ну, підписати. Людина перебувала під вартою майже рік, 11 місяців. Міра покарання, запропонована стороною державного обвинувачення, була найвищою. Я хотів би це зазначити. Стороною державного обвинувачення було запропоновано пожиттєве ув'язнення. Обвинувачений Сергій Кацай жодного разу не був притягнутий ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності. Людина є сиротою. Адвокатам Центру безоплатної правової допомоги вдалося добитися виправдання Сергія. Але, говорять вони, це швидше виняток, аніж правило. Обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги займається захистом громадян від підозр та обвинувачень у кримінальних провадженнях з початку 2013 року. Безкоштовні послуги адвокати надають людям, які не мають коштів, аби найняти для захисту платного юриста. За перший рік роботи центр видав 3854 доручення з правового захисту. Проте розгляд справ у суді, говорять у центрі, не завжди закінчується виправданням підсудного, який, на думку захисту, не скоював того, що йому інкримінують. В загальній кількості, за даними моніторингового звіту Центру політико-правових реформ, кількість у відсотковому виразі, кількість виправдовувальних вироків становить 0,4% від загальної кількості вироків. Тобто це зовсім незначний відсоток. І навіть прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, на жаль, не виправдало наших сподівань. Загалом у центрі працюють 76 адвокатів. Їм вдалося виграти 3 процеси і добитися виправдання підсудних. Це лише 0,5% обвинувачуваних, котрі зверталися за правовою допомогою до фахівців центру. Рятувати пацієнта чи рятуватися самому? На території Полтавської області останнім часом побільшало нападів на медиків екстреної допомоги. Лише цього року в області зафіксовано 5 випадків, коли хворі пацієнти завдають тілесних ушкоджень працівникам швидкої. Про те, як боротися із таким явищем, говорили на засіданні круглого столу в обласному департаменті охорони здоров'я. Останніми роками для працівників екстреної медичної допомоги на звичайних виїздах проблемою стали не лише розбиті дороги чи вуличні затори, але й прояви агресії з боку пацієнтів чи їх оточення. Напади на медиків стали непоодинокими, і зараз вони все частіше стоять перед вибором – рятувати пацієнта чи рятуватися самим. В місті Кремінчуці, коли п'яна людина, який бригада швидкої з двох жінок, бригада екстреної медичної допомоги, надавала медичну допомогу. Коли він прийшов до тями, він став, вискочив сам з автомобіля, потягнув за собою медичного працівника, жінку, яка впала на асфальт і переламала собі руку. От це один із випадків. Є вже в цьому році погрожували бригаді швидкої допомоги вогнепальною зброєю. Є випадки, коли водія побив інший водій, який не зрозумів, що водія швидкої допомоги треба десь пропустити, незважаючи на правила і норми автомобільного руху. Ну і таке інше. Задля власної безпеки медики вирішили підстрахуватися і уклали договір із управлінням Державної служби охорони при обласному управлінні міліції. Тепер у разі неприємних випадків на місце пригоди виїжджатиме озброєна група швидкого реагування. Крім цього, карети швидкої хочуть оснастити спецтехнікою. Це буде GPS-навігація на машинах, це буде інформація, обмін інформацією між працівниками міліції і службою екстреної медичної допомоги. Вони будуть наглядати за нашими машинами, де вони знаходяться. Ми будемо надавати їм постійну інформацію. І
кнопка, та, яка буде у бригаді, в машині вона буде в кармані у лікаря. Кнопка, окрема кнопка, яку треба натиснути, і вже нічого не треба більше робити, тривожний сигнал піде прямо на чергову службу працівників міліції. Проте, крім захисту правоохоронців, медики повинні відчувати ще й елементарну повагу від людей, вважає директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Наша задача одна – попередити медичного працівника, провести інструктаж на робочому місці, щоб він знав, як себе вести в таких чи інших діях. От це саме головне. Але коли наше суспільство буде свідоме і буде розуміти, що медичний працівник прийшов не нашкодити, а прийшов надати медичну допомогу, це саме, на мій погляд, дуже важливо. А для того, щоб оснастити 145 карет швидкої технічними засобами термінового виклику міліції, потрібно майже 595 тисяч гривень. Чи допоможе область грішми, у профільному департаменті поки що говорити не беруться. У Полтавській області йдуть останні приготування до зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація на нього тривала з 3 січня по 5 березня. Учасниками ЗНО у Полтавській області стануть більше 10 тисяч вступників. Далі Валерій Пашнін та Андрій Іванов. У Харківській, Полтавській та Сумських областях, як і по всій країні, тривають останні приготування до зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, воно розпочнеться вже 3 червня, а 28 травня пройшла остання нарада, на якій ще раз проговорювали порядок проведення та вимоги до персоналу, задіяного у ЗНО. А це майже 2 тисячі педагогів тільки у Полтавській області. Ті люди, які сьогодні присутні тут, вони мають повноваження Українського центру оцінювання якості освіти, відповідно сертифіковані і відповідно наділені повноваженнями реагувати на пунктах тестування, на все те, що там відбувається, забезпечувати порядок в першу чергу відповідно до нормативних документів, ну і реагувати на різного роду нештатні ситуації. У цьому році, коли розумієте, ЗНО проходить на фоні, так скажемо м'яко, не дуже нормальної, не дуже толерантної психологічної і політичної обстановки в країні. Нас це дуже турбує. Турбує в плані того, що ми повинні забезпечити для дітей абсолютно ідеальні умови, абсолютно рівні, однакові для всіх і найголовніше – безпечні. У кожного з працівників, задіяних на зовнішньому оцінюванні знань, буде своя технологічна карта. У ній вказано з точністю до хвилини, що і коли робити. Учасникам ЗНО потрібно пам'ятати, що для того, аби бути допущеним до іспитів, необхідна наявність сертифіката для пропуску на пункт тестування. Також треба перевірити правильність написання ім'я, прізвища та паспортних даних у ньому. Із собою необхідно взяти і запрошення на тестування та документ, що підтверджує особу. Варто й уважно вивчити адресу розміщення пункту тестування. Наголошую на тому, що ксерокопії документів не можуть бути підставою для пропуску вас на пункт. Ще одна вимога – ви повинні прибути на цей пункт тестування завчасно. На пункт тестування пропускаються учасники з 10.15 до 10.50. Після 10.50 на пункт тестування ви не попадете і не можете, зможете взяти участь у тестуванні. Тому хотілося б, щоб всі прийшли завчасно і з повним пакетом документів. Ну, а головне – це ті знання, з якими ви вже, які ви здобули в школі, на які ви налаштовані. І сподіваємося, що це дасть вам можливість отримати хороші результати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Комсомольчанин Роман Шепель вирушив на своєму байку у тримісячну мандрівку. Його маршрут – Комсомольськ, Казахстан, Монголія, Байкал. Це уже не перша подорож Романа. 2010-го він подорожував Карпатами, 2011-го об'їхав Алтайський край. І ось зважився на третій маршрут. У далеку путь Романа Шепеля проводжало з півсотні його найближчих друзів та однодумців. Про третю мандрівку Роман Шепель мріяв давно, от тільки не зважувався на неї. Надихнув Романа на здійснення своєї заповітної мрії його товариш Валерій Кришень, який нещодавно на мотоциклі здійснив навколосвітню подорож. Для Романа Шепеля мандрівка байком має філософський зміст. Познання себе. Зачем це все робиться? Познавати себе, познавати світ своїми очима. Ощущениями. В машине, в любом другом транспорте вы этого не ощутите. Тут получается мотоцикл как ключ от души. Мотоциклами Роман захоплюється ще з дитинства. А вот как дед посадил на Днепр с коляской и поехали в степи. А сколько вам руки вот. Было? Да, наверное, с 3 лет. Вот так вот. На баке, ковдринка, вот, за рули и все, и вперед.
Подорожуватиме Роман сам. Із собою взяв лише найнеобхідніше – намет, спальний мішок, туристичний килимок та ще чимало спеціального приладдя, необхідного для виживання в екстремальних умовах. Маршрут мандрівник обирав зважено. Казахстан мені цікавий, тому що там багато друзів живе. І хочеться побачити пустиню, степь, Алтай. Я не з'їздив минулий раз, тепер я хочу на місяць зупинитися там. Попасть в місто Рериха, це гора Білуха, попасть к югу Телецького озера через перевал Катуярик і потім на Ташанту, на Монголію. Роман подякував своїм товаришам та однодумцям-байкерам, які допомогли йому зібрати кошти на подорож. Тільки на комплектування та переоснащення свого мотоцикла Роман витратив понад 5 тисяч гривень. В цілому ж, вважає байкер, мандрівка йому обійдеться у 2 тисячі американських доларів. Вона триватиме 3 місяці. Мандрівник впевнений, що ця подорож принесе йому незабутні враження, адже він побуває у місцях, про які завжди мріяв, та зустрінеться із друзями, яких давно не бачив. На цьому основний блок новин завершено. Не перемикайте, прогноз погоди та інформація на правах реклами далі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Місцями сильний дощ, град, шквали. Вітер південний 3-8 метрів за секунду, під час шквалів 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 13-18, вдень 27-32 градуси тепла. У Полтаві вночі 15-17 градусів вище нуля, вдень 28-30 градусів тепла.